Момут Андрій. Місто Ужгород. Як я покину це місто? Як я його залишу? Всі його безпритульні собаки – це мої сльози. Всі його розбиті будинки – це моє серце. Тут тисячі дерев виросли з одного мого подиху. Я протоптав тут сотні мостів і вулиць. Тут скільки людей народилося з моїх снів. Я сам вигадав для цього міста ім'я. І як зараз я його покину? Як я скажу? Все, оповідь закінчена. Більше нема що говорити?